Дмитро Антонович, розкажіть, будь ласка, як буде відбуватися дистанційне навчання смілянських дітей? Чи знають вчителі, де наразі знаходяться діти? Як буде організований цей процес? Доброго ранку всім, мирного неба. Слава Богу, у нас поки спокійно, тихо, і військові охороняють наш мир. Тому у наших дітей є можливість зараз продовжити дистанційне навчання, яке ми, в принципі, і не припиняли. Коли почалися військові дії, ми не перейшли на канікули, але класні керівники і школи спілкувалися з дітьми. Зараз, на жаль, промоніторивши ситуацію, частина дітей, більше 30%, покинули наше місто, виїхали звідси. Вчителі, в принципі, знають, де знаходяться діти. Ми продовжуємо дистанційне навчання по можливості. Я дуже хочу звернутися до родин, щоб вони не переживали, не хвилювалися, були спокійні. Ну, спокійними зараз не може бути, тому що така ситуація в країні. Але ми продовжуємо освітній процес, так рекомендовано Міністерством освіти, тому що нам треба видавати дітям і свідоцтво про закінчення 9 класів, і атестат про закінчення середньої освіти. Дітям далі буде продовжувати навчання. Я сподіваюся, скоро це жахіття, яке у нас є, воно закінчиться. Життя буде продовжуватися в мирний час, тому ми будемо продовжувати освітній процес. На сьогоднішній день вчителі і класні керівники спілкуються з родинами, з дітьми. Вони цікавляться, яким чином у них ситуація, яка склалася в родині, чим можна допомогти. Працює наша служба. Я хочу сказати і всім подякувати за це, тому що ситуації такої, яка склалася, ніхто не переживав. Тому це хвилювання, оці розпачі, вони внесли, звичайно, велику дезорганізацію у сім'ї. І ми намагаємося допомогти. Я хочу подякувати всім освітянам, які підтримують родини, які допомагають. До нас є звернення на гарячі лінії, що діти там десь не приглянуті, десь є батьки, не звертають належну увагу. Тому служба у справах дітей звертає велику увагу і вчителі. Вчора був випадок, виїздили вчителі і з адміністрацією додому, дивилися, яка ситуація. Хтось нагнітає обстановку, хтось хоче скористатися з тим, що є. Але ну, ми працюємо в цьому напрямку і робимо все можливе, щоб заспокоїти родини і надати якомога більше допомоги. Якщо треба психологічна допомога, заспокоїти, також можна звертатися і в Центр соціальних служб для сім'ї і молоді, до Інги Вікторівни, звичайно, до закладів освіти, там допоможуть, підскажуть. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати освітянам, тому що вони кожного дня приймають велику кількість переселенців. Слава Богу, переселенців зараз зменшилось. Вчора було 36 осіб, а ми їх розміщаємо в садочках, якщо маленькі діти, я вже про це нагадувала, і в школах вони допомагають, тому освітяни працюють, вони молодці, я їм щиро за це дуже дякую. Наскільки наразі забезпечені аптечні заклади інсуліном, чи у всіх, у кого є потреба, є доступ до цього? Да, я хочу сказати, що слава Богу, ми вчора з тероборони відпрацювали, у нас всі аптеки відкриті, працює цілодобова аптека. Вони зараз накопичили вже певні запаси лікарських засобів, є обезболюючі, є серцеві, є від тиску. І слава Богу, є вже і інсуліни. Тому вчора навіть такий був випадок, що в Смілу з'явилася родина, яка не просто транзитом проїздила, а залишилася тут уже на якесь тимчасове перебування. І сім'я, і один чоловік там інсулінозалежний. Вони звернулися до сімейного лікаря, їм дали направлення до ендокринолога, все виписали, все зробили, і вони отримали в 110-й аптеці інсулін. Тому і 110-та аптека, і Надія є трішки забезпечення інсуліном. Але я хочу подякувати всім волонтерам, тому що ми кругом понаписували, кругом звернулися. І зараз відгукуються люди, які готові допомогти медичними препаратами і інсулінами. Ще було запитання, про чи можна відкрити оптики для тих, хто там. Да, ми зараз над цим працюємо. Я хочу сказати, я звернулася до офтальмолога. Я думаю, що ми відкриємо, тому що є моменти, що там окуляри зіпсувалися, комусь погіршився із зір. Да, тому ми над цим працюємо. Я думаю, що також будуть відкрити і лікарі, офтальмологи будуть надавати допомогу.
І в мережі Фейсбук також писали про те, що чи працюють стоматологи. Стоматологи, взагалі, я хочу сказати, вони працюють. Мало того, вони працюють кожного дня без вихідних. Стоматологічна поліклініка надає наша комунальне комерційне підприємство, надає допомогу, і приватники працюють. Тому можна звертатися, є чергові лікарі, які надають і в суботу, і в неділю. Тобто без вихідних зараз працює наше комунальне некомерційне підприємство до 17-ї години. Чи продовжується наразі процес щеплення від COVID-19? Я хочу сказати, що центр вакцинації, той, що був розташований на Соборній 100, тобто в міському будинку культури, ми зачинили його, тому що не така значна кількість, але у нас працює 108-й кабінет в Шевченково, так і надають там допомогу. І от за минулий тиждень, за вчора було 33 особи, які отримали щеплення. Мені кожного дня звітують, я отримую інформацію. Кожного дня, не знаю, значна кількість, але від 15, от я ж кажу, вчора 33 було 55 осіб. Хтось отримує другу дозу, хтось першу отримує, хтось бустер отримує, але там можна отримати вакцину. Вакцини всі є в наявності. Я всім дякую, всім миру, бережіть себе.